Вітаю глядачів на ТВ. Сьогодні український політик, громадський діяч і львівський міський голова Андрій Садовий перебуває з візитом у Сумах і є гостем студії телеканалу АТВ. Андрій Іванович, я вас вітаю. Доброго дня, дай Боже всім здоров'я. У травні 2013 року у нас проходили Дні Львова, і тоді ми зустрічалися з вами вперше тут на сумській землі. Сьогодні ви вдруге в Сумах з проєктом Urban Talks Суми and Львів. Що це за проєкт? Я працюю міським головою більше 12 років, є дуже великий досвід. Я не пригадую, щоб за цей час хтось там з міністрів, прем'єрів, президентів давав якісь поради, як розвивати місто, які практики застосовувати. Хоча в Німеччині є ціле міністерство, яке допомагає містам правильно планувати своє майбутнє. Тому ми взяли на себе таку відповідальність. І ми їздимо в різні міста і даємо практику, що як вийшло, що треба краще зробити. І робимо це спільно з місцевою владою. Тут ми робимо спільно це з мерією Сум. Я з собою привіз заступника з питань розвитку, директора Інституту міста, головного архітектора Львова, колег, які займаються туризмом, громадськими просторами. Будемо спільно працювати, будемо розказувати, як можна достатньо швидко змінити ситуацію в місті, а міняючи в місті, можна покращити ситуацію в країні. Андрій Іванович, ну у нас ціле міністерство регіонального розвитку є, да? От виходить, що воно не працює в цьому напрямі. А от якщо порівняти от Суми і Львів, ну Львів – це визнана, скажімо так, ціла столиця культурна, там дуже багато, не знаю, мабуть, 6 мільйонів, а може навіть більше туристів щороку. І Суми, які ну, не мають таких от можливостей. Який досвід ви взяли от для себе у Сумах і який досвід запропонуєте от львівський саме для Сум, який би придався от саме в наших умовах? Ви знаєте, можна закрити міністерство одне чи друге, закрити обласну державну адміністрацію. І ніхто не... Ніхто навіть уваги не зверне. Якщо місто не буде працювати хоча б півдня, це вже буде біда. Коли в 2006 році я почав працювати як міський голова, у всіх містах була, в принципі, однакова ситуація. Місто не виділялося. Було дуже багато проблем, але завдяки тому, що ми чітко поставили собі стратегічні цілі, підібрали якісну команду, пішли вперед, ми дійсно в минулому році прийняли 2,9 мільйона туристів. У нас тільки в ІТ працює до 30 тисяч людей. Щоб ви розуміли, середня зарплата до 2 тисяч доларів. А в цьому році починаємо будувати IT-парк для 14 тисяч нових робочих місць. Тобто люди мають роботу, люди мають впевненість в завтрашньому дні, і дуже багато людей переїжджають до Львова. Але я би хотів, щоб люди не мали щастя тільки в одному місті, бо це неможливо, щоб люди мали щастя всій країні. Тому треба давати добрий такий посил, добру динаміку для всіх міст нашої країни. От будучи в Сумах, я поїхав на два підприємства. Це є корковий завод і це є завод, який виготовляє упаковку для дитячого харчування. От такі підприємства такого рівня сьогодні мають бути в Сумах, мають бути в Україні. Інновації, застосування самих новітніх технологій, висока заробітна платня, і ми маємо для цього людський потенціал. Тільки держава повинна не заважати. Розумієте? Тому що ті підприємства, які були славні в 90-х роках, не всі вже зможуть піднятися. Але інвестиції в нове, в науку, в освіту – оце є майбутнє. А які в нас є чинники змін? Міста. Тому що міста є концентрації науки, культури, освіти. Тому треба давати містам, знаєте, виходити на нову орбіту розвитку. І, власне, тим досвідом ми сьогодні будемо ділитися в Сумах, що ми доброго зробили і як в Сумах мати успіх. Ну, ті підприємства, про які ви говорили, це потужні інвестиції, польські, італійські. У нас є два підприємства, які, скажімо, Сумахімпром, 100% державне підприємство, яке не має замовлень від держави, да? І ми вільно купуємо там російські добрива, білоруські, може ще якісь. У нас є Фрунзе, який би міг працювати, да? Потужна нам реконструкція ГТС чи виготовлення навіть військового якогось там озброєння. Але також їх немає замовлень. Тобто, що може зробити мер, що може зробити місто в цих умовах? Ну, в першу чергу, держава повинна чітко моніторити ситуацію на ринку. Що нам потрібні добрива? Ми маємо виробництво, ми повинні давати певний стимул податковими плюсами-мінусами. І сьогодні, скільки я розумію, по добривах пішла добра динаміка. Якщо говорити про завод Фрунзе, то поруч є інше підприємство, яке відійшло фактично, яке має позитивну динаміку, яке має замовлення розписані на роки вперед.
Тобто держава повинна або організувати якісне управління, або дати підприємство на приватизацію, щоб прийшов якісний власник, який наведе порядок. На превеликий жаль, в нас є приклади прихватизації, коли грабували, а в нас дуже мало прикладів, коли держава знаходила якісного інвестора. Тому ті ж підприємства, які з нуля збудовані, вони є приватні. І там є динаміка, там є розвиток. Чи що може місто зробити? Ну, по-перше, це все знаходиться на території міста. Міський голова може напряму спілкуватися з прем'єром, з президентом. Тільки він повинен розуміти, що це можна робити. Так? Що ти повинен, знаєте, максимально витискати все для свого рідного міста, для своєї громади. Але якщо в державі є нормальне керування, то автоматично ситуація міняється в всій країні. Чому, наприклад, на сьогоднішній день я бачу певні проблеми в державі? Тому що ніхто не хоче мислити категоріями простої людини. Як людина має мати комфорт свого життя, щоб люди мали майбутнє? Подивіться, скільки людей сьогодні виїжджає з України. Міністр закордонних справ озвучив, що минулого року виїхав 1 мільйон наших громадян. І це виїжджають дуже толкові люди. Я хочу, щоб вони верталися, щоб вони тут працювали. Тому без змін в самій країні нічого не поміняємо в жодному місті. Може бути невелика динаміка, але треба міняти ситуацію в країні. Ви побачили якісь такі зміни, да, в Сумах, от, які, можна сказати, що місто стає комфортним для життя. І от поспілкувавшись так з міським головою, ви бачите в ньому жагу цієї конкуренції, щоб Суми стали кращими? По-перше, місто стало набагато чистіше, місто стало доглянутіше. Знаєте, приємно пройтися, поспілкуватися з людьми. І міський голова, знаєте, хоче успіху для міста. От ми з ним сьогодні говорили про стратегію міста, і будемо про це на цю тему мати продовження під час Urban Talk. Ми говорили, власне, про підприємства міста, які мають шанс запрацювати, що для цього потрібно. Я переконаний, що він на своєму місці. Він молодець, якісно працює. Андрій Іванович, до теми такої не зовсім приємно. Ми вже згадували, що ви з 2006 року міський голова, і ідучи на цю посаду, ви говорили про проблему, величезну проблему Львова, це сміттєзвалище, яке треба було закривати вже на той час, і сказали, що за 10 років ви цю проблему вирішите. Але от в 2016 році ціла країна бачила оцю сміттєву проблему, в якій опинився Львів. Це була дійсно і є проблема невирішувана, власне, як в межах всієї держави. Чи все-таки це була атака на ваш, скажімо, політичний рейтинг? Дивіться, в 16-му році Самопоміч, парламентська партія, перейшла в опозицію. Після цього підпал полігону у Львові і блокування вивезення сміття. Це неординарна подія. Таку технологію не застосовували в жодному місті нашої країни. У мене через декілька днів після цієї біди була зустріч в адміністрації президента, де мені чітко поставили умову. Або Самопоміч в Верховній Раді переходить під підпорядкування інших людей, або буде біда. Але питання можна було вирішити там за три дні по блокуванню. Але я мав зрадити себе, мав зрадити своїх колег по парламенту, мав зрадити Україну і її інтерес. Я на це не пішов. І ми більше року були в такій сміттєвій блокаді. Якщо б не українці, громадяни нашої країни, якщо б не глави всіх церков, які виступили на підтримку Львова і чітко виступили проти блокади, і це були чіткі звернення до Порошенка, до Гройсмана, важко спрогнозувати, чим би це закінчилось. На сьогоднішній день Європейський банк реконструкції та розвитку виділив нам 35 мільйонів євро, з них 10 – це грант. І ми через процедуру Європейського банку в цьому році починаємо процес будівництва нового заводу з глибинної переробки відходів. І це буде один з перших заводів в Україні. У нас в Україні немає ні одного заводу. Ну, що не крім було того, що є енергія біля Києва. Це є старий завод, який по колишніх нормах вже давно би треба було закрити. Поляки мають 170 заводів. Українці не мають ні одного. Тому я хочу, щоб цей добрий приклад, який ми, дай Бог, зробимо, був дороговказом, і інші міста також йшли тою дорогою. До речі, з мером Суми також говорили, що Сумам також треба будувати завод і робити якісні роботи на полігоні. Той досвід, який ми маємо, ми готові максимально ділитися.
Але сума, це ж величезні кошти, власне, це грант, але ви знаходитесь біля західного кордону, а ми знаходимося біля кордону з Росією. Наскільки от ви вважаєте, це заважає, можливо, навіть розвитку і притоку інвестицій сюди? Звичайно, це є дуже серйозний фактор, тому що Росія була, є і буде завжди агресором, ніколи ніхто її не умиротворить, ніж сила. Вони повинні нас боятися, щоб стояти в стороні. Для цього має мати сильну економіку, сильну армію. А з точки зору інвестицій, ну ви ж самі озвучили, що італійці, поляки інвестують. І ці підприємства, де я сьогодні був, це є приклад того, що інвестиції можливі. Але держава повинна створювати відповідні умови. Тоді інвестиції підуть, а без будівництва заводу ми тоді не будемо мати якісних екологічних моментів. Ви ж подивіться, ми сьогодні не маємо якісних очисних споруд в Україні. Куди ми ті стоки скидуємо? В річки. Потім ми цю воду п'ємо, правда? Якщо подивитися на Україну з висоти пташиного польоту, то в нас є тисячі звалищ. Це сміттєзвалища. Ну, ми, які ми займають величезні площі. Як ми хочемо бути успішною країною, як ми хочемо бути здоровими людьми, якщо ми самі себе будемо занедбувати, розумієте? Тому екологія, тому інвестиції в технології – це і наше майбутнє. Тому заводи треба будувати. І Європейський банк, я переконаний, і поможе вам фінансово, і дасть вам відповідні екологічні гранти, але ви повинні звертатися. За такою підтримкою, я думаю, що мер Сум буде це робити. Стукайте, вам відчинять. Пане Андрію, а от ще така цитата. Міський голова Львова, замість того, щоб навести лади з проблемами в господарстві міста, втік від них і вирушив у політичне турне Україною. От щодо політичного турне, це слова, до речі, Юрія Михальчишина в ефірі програми Vox Populi на телеканалі ZIK. Щодо політичного турне, от ви оголосили, що ви йдете кандидатом на посаду президента України. І водночас самі заявили в одному з інтерв'ю, що посада президента – це як електричний стілець. От мета – сісти на цей електричний стілець. Ви знаєте, мені вже 50 років. Ще 50? Вже 50. Більше 12 років досвід керування в місті. Дуже багато добрих речей ми зробили. Але якщо не робити зміни в нашій державі, якщо не вернути довіру громадянам нашої країни до держави, не буде успіху. Якщо не зробити технологічну модернізацію в нашій країні, не буде успіху, тому що ми відстали на десятки років від успішних країн світу. Якщо не подолати, знаєте, оцю гідру політичної корупції, ми не будемо мати майбутнього. Хто це має робити? Знаєте, можливо, би мої опоненти хотіли, щоб я собі сидів у Львові, і вони там би, знаєте, замурували мене, засипали би сміттям, і нема садового. Нічого з того, друзі, не вийде. Садовий йде вперед. Моя задача – перемагати, наводити порядок в нашій державі, щоб ми гордилися нашою країною, щоб ми мали нові робочі місця, нові підприємства, тому що ми цього заслуговуємо. Ми є дуже освічена, мудра нація. Тільки питання в тому, що ми є країна, де впливають не громадяни країни дуже часто, а олігархи, які мають громадний вплив і на нашу економічну частину нашої країни і на нашу політику. Бо треба вернути країну людям, щоб люди приймали рішення. Ну, пане Андрію, легко сказати, щоб були робочі місця, щоб не було корупції, але дуже важко це зробити. Власне, от, ну, яка програма? От зараз є вже програми, да, деяких політиків, які знову обіцяють, чесно кажучи, от особисто я обіцянки не вірю, а от все-таки, як ви можете переконати, що саме от президент Садовий може щось змінити в країні? Садовий показав приклад роботи у Львові, коли ми створили десятки тисяч нових робочих місць. Куди сьогодні люди їдуть з задоволенням і лишають кошти? Якщо не зробити подібну ситуацію в усій країні, щоб була позитивна динаміка і була віра, щоб була довіра, не буде змін. Ми можемо сьогодні говорити про дуже багато різних програм. Але є питання, а хто ті люди, які готові міняти ситуацію в країні? Один президент нічого не може зробити, багато. Має бути команда. Я сьогодні представляю партію «Самопоміч». Це є 26 потужних депутатів Верховній Раді. Це і Оксана Сироїд, це Єгор Соболєв, це Олег Березюк, це пані Сотник, це пані Войціцька. Це є люди, які готові завтра бути міністрами. Це є команда, до речі, зауважте. Коли ми формували список в парламент в 2015 році, я принципово нікого не брав, хто був раніше у владі.
чи міністрами, чи депутатами. Чому? Тому що вони своєю діяльністю і бездіяльністю довели країну до біди. Країна була ослаблена, і цією слабкістю скористався ворог, який окупувався на нашій території. Тому я за те, щоб брати нових людей, фахово підготовлених, чесних людей. Тому що тільки з доброго матеріалу можна збудувати успішну країну. Ну, але, скажімо так, наскільки законодавчо активні оці потужна фракція, мабуть, третя, да, за розміром у Верховній Раді, і якщо говорити от про ті проблеми, які в місцевих організаціях, от в Київській, да, взагалі от по регіонам, також вони ж також, ну, скажімо, роблять цей рейтинг партії «Самопоміч». Звичайно, партія є чесна, є відповідальна. Якщо ми бачимо будь-які елементи корупції, ми жорстко за це караємо. Знаєте, партії дуже часто подібні до громадських туалетів. Там треба наводити порядок і постійно прибирати. Що не роблять інші політичні сили? В них завжди все прекрасно. «Самопоміч» має невелику фракцію, але найбільше голосів в процентному співвідношенні за реформаторські закони уряду дає власне фракція «Самопоміч». Хоча ми є в опозиції. Тобто все, що вигідно для країни, ми робимо, будемо робити принципово. І не голосують за скандальні закони? Не голосуємо. От сьогодні було голосування. От, до речі, про повілку. Закриття каналів. От голосували ваші 112 і NewsOne? Ну, це рішення має приймати відповідний державний орган. Але як ми можемо собі дозволити, щоб на нашій території були засоби масової інформації, які працюють на ворога? Чи, наприклад, голосування за Вілкула. «Самопоміч» сьогодні дала не більше голосів процентному співвідношенню з усіх інших фракцій. Якщо вороги на нашій території, а цьому ворогу кидають пелюстки троян під ноги, як можна перемогти в цій війні? Ви ж розумієте, що це є насправді війна за нашу незалежність? Це є російсько-українська війна. І вона не закінчиться за один день. Щоб перемогти в цій війні, треба мати сильну, потужну армію. Щоб мати потужну армію, треба мати потужну економіку. ВВП країни має бути декілька разів вище, ніж те, що воно сьогодні є. Нас повинні поважати наші партнери, і нас повинні боятися наші вороги. Тоді вони не будуть на нас наступати. І треба створити умови, щоб кожна людина в цій державі знала, що її захищати. Щоб вона себе почувала гідно, щоб була повага до людини, до особистості. Пане Андрію, от завжди говорять перед виборами про об'єднання демократичних сил, щоб це була якась, скажімо, така потужна, да, сила, яка висуне дійсно потужного кандидата, який завоює довіру виборців і, звісно, голоси і перемогу. От чи вже є такі перемовини у вас? І особисто ви от готові сісти за цей стіл переговорів і готові, скажімо так, ну, поступитись комусь, да, от президентським кріслом, не собі, а комусь. От, якщо ви бачите, ми, що у тієї людини вищий рейтинг. Минулого тижня ми об'єдналися з партією «Демальянс». Це є політична сила, яка не має людей з 90-х, я би так сказав, яка має дуже якісний людський потенціал. І ми далі будемо долучати до нашого об'єднання людей адекватних, чесних і принципових. А відходити в сторону я ніколи не буду. Я переконаний в перемозі. Наша задача зараз вийти в другий тур і перемогти. Я готовий переїхати зі Львова до Києва, попрацювати там 10 років, навести порядок в країні, а потім на пенсію вернутися вже до Львова і мати комфорт. Щасливим, успішним президентом. Але соціологія зараз не на вашу користь. От як набрати оці відсотки? Ви знаєте, ми маємо один з найвищих рівнів довіри. Це є саме головне, що потрібно в політиці. І наша задача цю довіру тепер конвертувати відповідну підтримку людей. Я не зголошував свої наміри по президентству до початку місяця. Я це зробив 3 числа. Сьогодні я чітко сказав, я готовий, я йду, я перемагаю. Приймайте мене таким, яким я є. Я навів порядок у Львові, я наведу порядок в Україні. Дякую, пане Андрію. Бажаю успіхів у вашій роботі. Дякую. На посаді міського голови і, можливо, в перспективі на президентському посту. Дякую. Бажаю гараздів. Дякую. Дякую нашим глядачам за увагу. Я нагадаю, що сьогодні в нашому ефірі працював український політик, громадський діяч, львівський міський голова Андрій Садовий. Залишайтесь на телеканалі АТВ.